Усім привіт, з вами Гірман Сергій, канал Віскі Сіп, і сьогодні будемо говорити про Макалан. Чому цей віскі такий унікальний, чому його секрет, чому він коштує таких грошей і який віскі саме найдорожчий в світі. Я вам про все розповім. Один з найбільш продаваємих сінглмолтів, можливо, найвідоміший віскі, про який знають навіть ті, хто не п'є. Макалан заробив собі міцну репутацію завдяки високоякісним та рідкісним пляшкам, проданих на аукціонах за десятки тисяч доларів. У 2021 році на 6 найкращих солодових віскі припало понад 43% продажів. Це найбільша частка з 2009 року. Єдина дистилерія з топ-6, яка не збільшила свою частку за останні 5 років, це Макалан. Із 7% світових продажів у 2021 році. У 2017 році вона становила 8,3%. Однак обсяги – це не все. Макалан, як раніше, залишається солодом, який продається з точки зору вартості. На складі дистилерії є багато старих запасів, і вона зазвичай посідає перше місце у списках віскі з найбільшим інвестиційним потенціалом. Цей скотч вже давно став символом ринку предметів розкоші, залишаючи тих, хто любить вишукані речі. Але за словами Скотта Макловські, керуючого директора The Macallan, розкіш – це не та характеристика, яку бренд колись активно прагнув втілити в життя. На мій погляд, ви не можете по-справжньому вибрати розкіш. Ви або є, або ні. І те, що ви робите, і як ви це робите, підтверджує, що ви є люксовим брендом. Також можна знайти дуже багато різної інформації стосовно продажів Макалана на аукціонах, тому що дуже багато різних пляшок Макалана продається за шалені гроші саме на аукціонах. Єдина пляшка Макалана була продана на аукціоні Созербі у Лондоні за 2,7 мільйонів доларів. Ви уявіть собі, скільки це грошей. 2,7 мільйонів доларів. Скільки це? Встановивши новий світовий рекорд для найдорожчої пляшки віскі. Мова йде про дуже бажаний Макалан Валеріо Адамія 1926 року. Цьому віскі 60 років. Це одна з 40 пляшок Макалана, випущена дистилерією у 1986 році. 14 пляшок було присвоєно ярлик Macallan Fine and Rare, і ця версія раніше отримала рекорд найціннішого розливу. Дюжина пляшок отримала етикетки, розроблені британським поп-художником Сером Пітером Блейком, який найбільш відомий як творець обкладинки для альбому The Beatles Sgt. Pepper Lonely Heart Club Band. Продаж відбувся на аукціоні Sotheby's Weekend of Whisky 17-18 листопада у Лондоні. У цій таблиці показані усі Макалани вартістю в $1 мільйон, які колись продавалися на аукціонах. Дистилерія стоїть в мальовничому місці на високому березі напроти села Крагілачі. Перебратися на інший берег річки Спей на початку 19 століття можна було тільки через брід. Але в 1814 році відомий архітектор Томас Телфорд побудував повністю металевий міст, що дбайливо зберігається як видатна пам'ятка архітектури. Місце, де розташувалася дистилерія Макалан, побудували в 1700-х років. Але офіційна дата та початок роботи – це 1824 рік. Олександр Рід отримав ліцензію, виданих після ухвалення закону про акцизи 1823 року. В 1868 році Джеймс Стюарт придбав в оренду дистилерію та відновив її. Його володіння закінчилося в 1892 році, коли він продав Макалан одному з гігантів вікторіанської епохи Родрігу Кемпу, який раніше володів дистилерією Таліскер. Нащадки Кемпа, зокрема родина Шиях, зберігали право власності до поглинання компанії Highland Distilleries у 1996 році. Нині це Едрінтон. Макалан – один з найшановніших віскі у світі. Ця дистилерія стала першою, хто почали витримувати сінглмолти у діжках з-під Хересу. Але це було до 2003 року. Попит на Макалан стрімко зростав у 70-ті роки. З 1959 року кількість перегонних кубів було збільшено з 3 до 6, потім до 12, потім до 21. При цьому на виробництві Макалан йде лише маленька частина спирту самого серця погону. І зараз Макалан третій за потужністю в Шотландії. Потужність складає 15 мільйонів спирту на рік. І він є першим за прибутковістю. Звичний Макалан виготовлявся з 1980-х років по 2003 рік. Це був період, коли компанія випускала саме офіційні розливи, які витримували з діжках з-під Хересу. З 1976 року компанія виготовляє власні діжки у Херес де ля Фронтера в Іспанії. В них є своя бандарня, Тевасо вона називається. Макалан платить за діжки, там розливають Херес у ці діжки. Херес витримується десь рік чи більше.
потім заливають цей херес, і діжки вже постачаються саме на дистилерію. Ці діжки дуже дорогі. І більшість виробників вони просто на місці ополоскують свої діжки хересом. Макалан це робить регулярно, і компанія витрачає близько 18 мільйонів на самі ці діжки. І, мабуть, це єдина компанія, єдина дистилерія, яка, ще Далмер дуже трепетно, дуже багато грошей вкладають свої саме в діжки. Вони дуже дорогі. Нагадаю, що потужність Макалану складає 15 мільйонів літрів спирту. А в хересі, саме в Іспанії, стільки хересу не виготовляється. Тим часом Макалан витримувався і в звичайних діжках з-під бурбону, але такий віскі йшов на купажі або в незалежним ботлерам. До речі, стосовно купажів, Макалан йде до купажу Famous Grouse. Я не робив ще відео на тему Famous Grouse, я думаю, що я зроблю, тому що все ж таки Famous Grouse номер 1 віскі у Великобританії. І ось нарешті, саме через нестачу хересних діжок, у 2004 році з'являється на ринку офіційний розлив під назвою Fine Oak. Для цієї серії властива комбінація з 3 діжок. Діжка з-під хересу, американські діжки, в якому також був херес, і діжка з-під бурбону. Хоча старі любителі Макалана протестували, незалежно від цього, більш легкий, більш солодкий такий стиль створив для себе нових споживачів на нових ринках. У 2013 році з'явилася серія із 4 віскі. Цей віскі безвіковий під назвами Amber, Gold, Sienna та Ruby. В тому самому році було оголошено будівництво нової дистилерії з вартістю 100 мільйонів фунтів стерлінгів. А тепер подивіться на неї. Був побудований у 2018 році за 140 мільйонів фунтів стерлінгів. І зараз вже функціонують 2 дистилерії. Незабаром стару дистилерію зачинять. На мій погляд, це сама сучасна дистилерія у світі. Виглядає просто шикарно. Тому якщо у вас є можливість, ви повинні поїхати на цю дистилерію. Де знаходиться Макалан? Багато джерел пишуть, що Макалан знаходиться у Спейсайді, але на етикетці вони пишуть Хайленд. Так де ж правда? Раніше Спейсайду зовсім не було, було тільки 2 регіони – це Хайленд і Ловленд, тобто високогір'я і рівнина. Коли з'явився Спейсайд, це місце, де знаходиться дуже багато різних видних дистилерій. Макалан продовжив писати на своїх етикетках Хайленд як данина поваги традиціям. Дерево, зокрема іспанський дуб, вже давно є відмінністю Макалана. І як нам відомо, він бутилюється без карамельного барвника. Основний асортимент Макалан складається із лінійки Sherry Oak, це 12, 15, 18, 25 та 30 років. Double Oak – це 12, 15, 18 та 30-річна версія. Лінійка Triple Cask, яка раніше називалася Fine Oak, припинено. Також колекція Red зі старими та ультрарідкісними віскі, таких як Macallan M, Macallan M Black та Macallan M Cooper. Також в асортименті Макалана є лінійка Гармонія з Rich Cacao, Fine Cacao, Intense Arabica та Smooth Arabica. У 2022 році також був випущений найстаріший з колись розлитий опляшський Macallan The Rich 81-річної витримки. 81 рік витримки у діжках. Це просто треш. Скільки ж він буде коштувати? Колекція Macallan Quest була зареєстрована для безмитової торговлі та включає Quest, Lumina, Terra та Enigma, а також Oscura та Rare Cask Black. У 2023 році було анонсовано нову лінійку з 5 сортів віскі для туристичного роздрібу під назвою The Color Collection. До речі, я виклав в своєму телеграм-каналі Whisky Sip історичну хронологію Макаланів. У відео це не має сенсу робити, а в телеграм-каналі, якщо вам буде цікаво подивитися на визначні дати, ласкаво просимо, посилання в описі. Ну що, будемо дегустувати. Перший зразок – це Макалан 12 років, Triple Cask. Він витримується в діжках з-під хересу, в американських діжках, де також був херес, і в діжках з-під бурбону. Тому і цей віскі був пробутильований при міцності 40%. Такий легкий, трішки спиртуозний, але все, в принципі, в балансі. Я відчуваю цитруси, я відчуваю легку ванільність, диня, цедру апельсину, легка вершковість, і потім відкриваються легкі такі аромати тостів з маслом. Ось. Відчувається легка така фруктовість з лимоном. Ось. Цедра апельсину, тут відчувається дуже багато цитрусів, є ваніль, є такий присмак свіжого дуба і нотка після смаку мускатного горіху. Ось, що прикольно. Такий звичайний питкий віскі, але коштує
Якщо чесно, я трішки здивований стилем, таким легким стилем такого віскі. Нічого не залишилося від округлої, потужної, такої насиченої хересної бомби. Коли колись виготовляли такий Макалан, фірмові сухофрукти зараз замінюють цитрусові. Я гадаю, що це викликано тим, що зараз дуже великий відсоток витримують в діжках саме з-під бурбону. Загалом такий собі трипл каск, якщо чесно, якщо ви куштували ту саму хересну бомбу. Да і ціна зараз вища в 5 разів, але все ж таки є люди, які постійно купують цей віскі, тому що це Макалан. Ось, і цим все сказано. Ну, рухаємось далі. Ну що ж, ми продовжуємо, ми будемо дегустувати другий зразок, і в нас Макалан, саме Sherry Cask. Він 12 років саме витримувався в діжках з-під Хересу і був пробутильований при міцності 40%. Тому давайте будемо дегустувати. Такий хрумкий, трішки солодкий, для мене навіть трішки парфюмний. Я відчуваю багато сухофруктів, родзинок, багато апельсинів, яблук. Знаєте, нагадує такий святкову випічку, де дуже багато також є кориці, ванілі, імбиру, гвоздики та мускатного горіху. І ще один такий характерний аромат, який я найчастіше буває помічаю, я його ідентифікую як дубова поліроль. Ось, але не лякайтесь, я думаю, що це буде дуже смачно. Є ноти гарячої випічки, є ноти мармеладу, трішки родзинок, дуже багато апельсинів. Я відчуваю трішки горіху. І наприкінці, в післясмаку, залишається чорний перець, залишається трішечки прянощів і залишається якраз таки така солодкість дубу. Це безперечно добре, це набагато краще, ніж Triple Cask. Мені він подобається набагато краще. Я думаю, що цей віскі повинен бути таким стандартним рівнем для віскі-початківців. Ціна на нього також завищена, але весь Макалан, ви знаєте, що ціна на нього достатньо висока. Але саме на Sherry я знаю, що зараз є такий ажіотаж, не такий, як на Triple Cask. Тому мені сподобалось більше, рухаємось далі. Ну що ж, третій зразок ми продовжимо з вами. Я на цей випадок придбав від Levant 18 років Macallan Sherry. Придбав його в Гудвайні. Це 18 років Макалану. Він витримувався усі 18 років в діжці з-під Хересу і був пробутильований при міцності 43%. Тому родзинки, карамель, дуже багато вже Хересу нарешті, апельсинова корка, дуже багато прянощів, з'являються якісь спеції. Потім він відкривається і відчуваються зразу шоколад та кава. І що мені подобається в цьому носі, те, що він дуже кремовий та ніжний, і це круто. Якщо ми зможемо його просто залишити на хвилин 15, він буде розкриватися і вже буде більше цих хересних нот, буде більше горіхів, буде більше сухофруктів, шоколаду, ось цих каву, какао-бобів. Така хересна бомба. Відчуваються прянощі. Він у смаку навіть такий якийсь трішки вершковий. Сухофрукти, прянощі, у смаку я відчуваю вже чорний шоколад. І я навіть відчуваю якесь солодке вугілля таке уприкінці. Але також тут є гвоздика, кориця, імбир, мускатний горіх. Тут є ваніль. Це дуже такий гарний віскі, гарно збалансований, він маслянистий. І після смаку залишаються сухофрукти і солодкі прянощі. І це прям... Але якщо я подивлюсь на ціну, я трішечки розчаруюся. Тому для Макалана потрібні завжди гроші. І я думаю, ви це вже зрозуміли. І останній зразок на сьогодні – це Macallan Mastercard з 2021 року Edition. Я взяв також від Levant або семпл, або мерзотник.
І цей віскі був зроблений командою Masters Whisky Team, щоб продемонструвати гру діжок з-під бурбону та херес. Тому давайте дегустувати. Ну, він такий простенький, легкий, така ванілька, карамелька, такий цитруси, марципан, трішки мармеладу. Там відкриваються прянощі, відкриваються трішечки спецій і відчувається яскраво свіжий дуб. У смаку набагато краще, тобто відчувається така кремова ваніль, відчувається діжки, відчуваються прянощі, фрукти. Знаєте, я відчуваю тут вже какао, я відчуваю молочний шоколад з'явився разом з прянощами. І ще наприкінці такий білий перець, але після смаку залишається тільки прянощі солодкі з апельсином. Навіть якийсь натяк є на мармелад. І мені в смаку він подобається. Тобто це дуже ніжно, це дуже цікаво і навіть, я скажу таке слово, смачно. Тому що я бачив, я знаю, що люди не дуже полюбляють цей Macallan Masters, тому що за такі гроші можна взяти інший Macallan, наприклад. Або інший віскі. Зараз буде інший Macallan. Скажу чесно, я очікував більше від аромату, тому що смак мені сподобався, в принципі. Такі віскі, я знаю, що не подобається любителям Macallan, тому що вони звикли до хересної бомби. Тут такого немає. Тут просто дуже ніжний, дуже кремовий смак, але в ароматі дуже легкі, там апельсини, прянощі, там спеції, там трішечки там таке. Все дуже легке. А ви напишіть в коментарях, що думаєте про цей віскі, чи дорогий він для вас, чи дешевий, чи нормальний. Мені цікава ваша думка, тому що Macallan, я думаю, ми вже не раз куштували, і ви куштували, і я куштував вже не раз. І мені цікаво, що ви думаєте саме про цей бренд і його ціну. І як він виглядає на ринку зараз, на цей час. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Не забувайте, що я створив для вас телеграм-канал для того, щоб випускати новини, там цікаві факти, там віскі-дегустації. Тобто ми можемо розвивати цю культуру віскі разом з вами. Дякую, що подивилися до кінця. Мені дуже приємно. Я буду продовжувати робити контент для вас. Бувайте!